Congratulations to Kalush Orchestra for the qualification at the final of Eurovision. How do you feel about this evening? Всім привіт, це гурт Kalush Orchestra. В першу чергу хочу висловити велику подяку кожному, хто нас підтримував. Нам дуже зараз це важливо. Нашу культуру пробують знищити, і тут ми для того, щоб показати всім, що вона є, вона жива, і ми пробуємо її відстояти тут. І показати, яка вона красива. What would it mean for the people you left back in Ukraine for you guys to win and to have a significant voting on this evening? Would it be really important to the Ukrainian people? Для України зараз була б важлива дуже люба перемога у всіх можливих аспектах, і ця перемога би дуже сильно підняла дух українців. Тому дуже би хотілося нам привезти в Україну хороші новини, так як давно їх уже не було. Greetings to your fans in San Marino. We have many Ukrainians in San Marino. Всім привіт, Сан-Марино. Дякуємо за вашу підтримку. Любимо вас, підтримуємо завжди взаємністю.